Нарешті почуємо якусь втішну інформацію, принаймні щодо столиці. З нами на зв'язку Олег Рубан, голова Держпродспоживслужби столиці. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, хочемо дуже, щоб ви нас потішили про вихід, наприклад, з червоної зони міста Києва, принаймні. Тому що багато регіонів зараз дають показники, які свідчать дійсно про те, що вони можуть виходити з червоної зони. Що стосується столиці зараз? Чекаємо на подробиці. Так, дійсно, ситуація стабілізувалася і всі показники йдуть на покращення, але достатньо високі залишаються показники госпіталізації та реєстрації випадків в реанімації невакцинованих осіб. Але всі показники, які сьогодні є, свідчать про покращення ситуації і поступово виходу з епідемії. Це найкращі показники в епідсезон, які є передвісниками виходу з епідемії. Що стосується прогнозу ситуації, то вихід з червоної зони є вже подання Міністерства охорони здоров'я до Державної комісії ТПНС. При прийнятті рішення Державної комісії ТПНС місто Київ перейде найближчим часом до жовтої зони. І ситуацію кияни, гості столиці, я думаю, що новорічні свята зустрінуть в жовтої зоні. Що стосується прогнозу з новим збудником, для коронавірусу це неминуче. Лише за один рік фіксується більше 10-12 тисяч мутацій даного збудника. І даний збудник, який був зафіксований в Південній Африканській Республіці, це пов'язане з розвинутими лабораторіями в даній республіці і швидкої діагностики даного збудника. В нашій країні, за прогнозами міграції населення та переносу даного збудника, це буде найближчі 2-3 місяці, кінець січня-лютий, і тоді ми вже зустрінемося з даним новим коронавірусним збудником. А чи йдуть вже якісь обговорення щодо того, як виявляти надалі омікрон, якщо зараз ПЛР-тести не діють, чи створюються якісь групи, чи лабораторії зараз переймають якісь методи з Європи і інших країн, аби ми могли оперативно виявити ось цей омікрон в Україні, аби знати, коли цей штам до нас потрапить? Це дійсно інші підходи до ПЦР-діагностики та антиген-діагностики, і це розглядається на рівні Всесвітньої організації охорони здоров'я і всіх урядових міністерств охорони здоров'я в кожній країні, і деякі країни вже прийняли, що з інших країн допускається не лише з вакцинації, а й з обов'язковим проведенням ПЦР-діагностики приїжджаючих людей. Я думаю, що найближчим часом при реєстрації випадків, масових випадків в Європі, Україна буде приймати протиепідемічні заходи щодо в'їзду на територію України подорожуючих осіб. Пане Олеже, з приводу жовтої зони ви сказали. У мене одразу два запитання. Якщо ми потрапляємо до жовтої зони, а невідомо, що зараз зі штамом омікрон буде, так? Чи будуть посилюватись обмеження? І одразу по жовтій зоні запитання, чи будуть перевіряти так само наявність сертифікату або там ПЛР-тесту і так далі? Обов'язково буде перевірятися, тому що внесено зміни до постанови Кабінету міністра 1236, де деякі зміни є саме перевірка і робота суб'єкту господарювання, ресторанного бізнесу, інших служб, які повинні і зобов'язані працювати в жовтій зоні лише з сертифікатами вакцинації. Це і зелені, і жовті сертифікати. Але це обов'язково повинно буде покладати обов'язок контролю на суб'єкти господарювання. І Національна поліція Держпродспоживслужби буде проводити цей контроль. А щодо омікрону уточнення, от ви сказали, жовта зона, а тут омікрон наступає, чи будуть, чи є план, точніше, вводити певні обмеження, ну там, або все закривати і так далі? Із позитиву, що можна сказати по омікрону, даних дуже мало, це 2 тижні реєструється і з'являються наукові дані і дослідницькі дані по омікрону. Можна сказати, що вражається населення, більш молоде населення, із позитиву це легкі середні форми важкості і дуже низький відсоток людей, які потрапляють до реанімації та реєстрації летальних випадків. Тому можна сказати сьогодні це з позитиву. Що з негативу до омікрону, можна сказати, що він дуже швидко поширюється, вражається населення молодь і максимальний час передачі це 2-3
доби. Тому за прогнозами омікрон може попасти до України через 2-3 місяці.